Я живу в Україні, ну, здавалося, що в нас тут просто таки сама безпечна зона. Немає тобі ні вулканів, немає тобі ні землетрусів серйозних. Тобто живий, радій життю. Але виявляється, зовсім не так. Тому що коли почали брати інтерв'ю в учених, коли почали досліджувати те, що показують сейсмологи, і інші люди, які чимось дотичні до клімату, виявляється, на нас тут теж чекає багато-багато всього неприємного. Ну, вчені однозначно сказали, що найбільше із кліматичних загроз для нас це урагани. Але інші катаклізми теж нас не обминуть. Так, ми бачимо вже спочатку цього року вже 3 чи 4 землетруси відбулось в Україні. І це насторожує, тому що ми знаємо, що невеличкі землетруси, вони передвісники серйозних великих землетрусів. Тим більше, що дивлячись на землетруси в інших частинах планети, ми бачимо, що землетруси відбуваються, так як і інші, власне, катаклізми відбуваються в тих районах, для яких вони зовсім не властиві. І тому вчені б'ють тривогу. Треба збиратися всім, саме головне, треба зібрати вчених всього світу, передових вчених, які дійсно працюють, які дійсно мають результати вже мають спостереження, результати спостережень за кліматом на всій планеті.